Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Вітаю вас, шановні. Я Дмитро Тузов. Поміркуємо разом над тим, що відбувається. Почнімо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Трускавецька – самого серця Карпат. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я зараз згадую вислів з творів відомих одеситів Ільфа і Петрова, які ставили питання «Почем опіум для народу?». Опіум для народу, тобто так зване російське православ'я, насправді нам дорого коштує. Цей симулякр віри під, ну, якби омофором, якого Росія вбиває людей, захоплює території, є таким справжнім політичним проєктом. Такою технологією зомбування і перетворення людей на, ну, по суті справи, армію біологічних роботів, які вбивають, отут парадокс, тут величезний парадокс, вбивають в ім'я Бога, яких благословляють і кроплять водою, я б хотів би сказати, святою, і наказують іти вбивати во ім'я, ну, по суті справи, російського православного міра, чи мірка, ну, міра, мабуть. СБУ повідомила про підозру патріарху Російської православної церкви Кирилу, це сталося, тому самому Кирилу, який благословив окупантів на вбивство українців. Навіть наприкінці лютого 2023 року, коли вся ця навала російська рухалась в Україну, на офіційному YouTube-каналі РПЦ вийшов відеоматеріал, в якому Гундяєв виправдовує з духовної, так би то, в лапках, звісно, точки зору, окупацію України. Серед звинувачень нині – це планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. Як відреагує псевдопатріарх? Певно, Кирил Гундяєв буде ще активніше махати своїм кадилом, кропити водою і посилати ум'ясні штурми вірних РПЦ. І, на жаль, вірних Московської церкви в Україні також. А що таке російське православ'я і як воно організовано? Нам допоможе в цьому розібратись Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, вітаю. Дмитро, вітаю. Вітаю слухачів, глядачів Радіо НВ. Коли ти зрозумів, що ось ці особи в рясах і вся їхня організація – це насправді технологія, яка спрямована на, ну, підкорення, перш за все, власного населення? Знаєш, я тобі скажу, може, мені повезло, але я ніколи не був людиною, яка вірила саме в варіант православ'я. Я не був, скажімо так, оцерковленим, якось мав відношення до обрядів. Так сталося, що з радянського минулого той науковий атеїзм, який був у нас в освіті, він у мене залишився. Хоча я почав вивчати, розуміти, і не є прихильником радянської ідеології, комунізму, всього іншого, але якось я так завжди залишався людиною, яка дивилася на це із сторони, чесно намагаючи розібратися і читаючи Біблію, ще там якісь релігіозні речі, розуміючи, що релігій в світі тисячі, людей, які вірять, мільярди. І тому в мене не було ніколи, скажімо так, бажання прийти до лону будь-якої церкви, а особливо церкви, яка є, з мого точки зору, агресивною, церкви, яка проповідує нелюдські цінності, якою є церква Московського патріархату, для мене це завжди було зрозумілим. Коли я почав займатися соціальною психологією і тим, що в Україні називають політтехнологіями, я розумів, що, мабуть, саме церкви як установи, і включаючи Московську церкву, це ті, скажімо так, інституції, які давно використовують саме те, що входить в політтехнології: агітація, пропаганда, формування світогляду людей, тому що це їм просто необхідно. Це їм необхідно, бо не віра, не люди, які шукають віри, Бога, а саме церкви як установи адміністративні, вони зацікавлені керувати людською свідомістю, отримуючи якісь преференції для себе. І служити тим чи іншим, іншим установам, таким як, наприклад, фашистський режим Путіна, якому служить Московський патріархат. Сергію, зрозумій правильно, ти нам зараз потрібен навіть не так, як релігієзнавець, ну, є і такі люди, спеціалісти, а як технолог.
А от для тебе, дивлячись на організацію РПЦ, Російської Православної Церкви, що є ознаками технології? Що є ознаками технології? Ну, я так тобі скажу, що в основі будь-якої церкви і церкви Московського патріархату є таке поняття віра. Ти повинен вірити. Віра – це не наука, і саме науковий підхід і віруючий підхід, вони різняться. Що таке віра? Це коли є одне єдине джерело правди, і ти не повинен сумніватися. Бо будь-яка наука починається з того, що я не знаю, я шукаю, ми будемо шукати, є різні теорії, потрібно критичне мислення. У церкви все просто. Ти не повинен сумніватися. Якщо ти сумніваєшся, це великий гріх. Бог сказав, Бог отак є. І всі, хто хоче бути посередниками оцієї правди, священнослужителі, вони мають свої преференції, вони заробляють величезні гроші, вони, і це, мабуть, основне в церквах, тому що це дуже багаті установи. Подивіться, як живуть, які статки, які активи у церкві, які там обороти. А служити державі, яка є значно більшою установою, ну, особливо така тоталітарна держава, яка потребує церкви, потребує, щоб люди вірили і не роздумували, щоб у людей не було критичного мислення, щоб люди були, дивіться, витратним матеріалом, який можна витратити для будь-чого, для війни, наприклад. І тому Московський патріархат і церква, ну, от одразу почали служити оцьому режиму російському з задоволенням. І я не бачу там ніяких, скажімо, якихось секретів, якихось таємних кнопок. Це все дуже зрозуміло. Технологічно зрозуміло. Ми можемо відзначити і констатувати те, що релігійні технології і організації влаштовують і війни в тому числі. Ну, можна подивитися на все, що відбувається на Близькому Сході впродовж багатьох десятиліть, так? Ну, і зараз там спалах війни. Далі, Московська церква, тобто Російська Православна Церква, рекрутує, по суті, справи своїх співгромадян і посилає їх на війну в Україну. Вони ж ідуть в тому числі і під релігійними гаслами. От коли це було в 16-му, скажімо, столітті, це ще менш-більш можна було зрозуміти. Багато людей думали тоді, що земля пласка, правда, вона там на черепахах, чи на слонах, чи ще на чомусь. Зараз 21 століття. На твою думку, як вдається псевдорелігійним організаціям, ми говоримо про те, що це такі технології, спеціальні технології впливу на людей, причому на величезну кількість людей, вдається тримати людей в стані середньовіччя? Ну, я так тобі скажу. Я б навіть не називав псевдорелігійні організації, це є релігійні організації. Будь-яка релігія, ще скажу, стоїть на стовпі, тому що є якась правда в якихось святих книгах, на небі, де завгодно, ти не повинен думати. Це дуже, і я так скажу, як вдається. В природі людей за декілька тисячоліть нічого не помінялося. Природа більшості людей, вона інфантильна. Що це значить? Ми не хочемо самі відповідати за життя своє, інших, за те, що відбувається в нашому житті. Нам хочеться, щоб хтось відповідав. І починаючи, це така природа людини, на жаль, ну ми такі творіння, причому значно більш залежні, ніж будь-яка жива істота на планеті, де ними керують інстинкти. Нами інстинкти керують теж, але у нас є свідомість. Ми людьми не стаємо, ну, поки нас, скажімо так, соціум не зробить такими людьми. І тому ми завжди залежні від когось. В дитинстві від батьків. Потім школа, потім начальство, потім влада. Ну і над всім цим стоїть хтось, якась повинна бути істота, Бог, посередником якої є, представниками якої є церква. Людей, які хочуть взяти повну відповідальність за своє життя, ну дуже мало. Вони не підпадають під будь-яку агітацію, вони не підпадають під будь-яку пропаганду і релігійну теж. Але більшість людей саме такі. Саме так цим користуються церкви і релігійні культи. Я тобі так скажу про війни, ти згадав їх.
Ніяка війна, ні за яку територію, за якісь інтереси не вбили стільки людей, скільки вбито людей на цій планеті ім'ям Бога. Я так тобі скажу. От дивись, Друга світова війна. Гітлерівський германський режим почав цю війну. Сама верхушка, Гітлер і нацисти, в Бога не дуже вірили. Вони хотіли творити свій культ, який відрізнявся від там всіх інших, які були до цього, і над цим працювали. Ти знаєш, мабуть, багато історій, як вони це придумували, і таке інше. Але розуміючи, що церква має величезний вплив на простих людей, і розуміючи, що простих німців треба посилати кудись вбивати інших людей, на пряжках німецьких солдат було написано «З нами Бог». Тому в ім'я Бога вбито стільки людей, скільки не вбито за будь-яких інших причин. І тому тоталітарні, фашистські, агресивні режими дуже люблять користатися саме релігійним культом. І тому ми бачимо, що, наприклад, дві, а я тобі скажу, три війни, просто одну ми не дуже помітили, бо вона займала майже один день. Так чи інакше, релігія там існує. Загарбників в Україну посилають в ім'я Бога і намагаються посилати в ім'я Бога. Хоча я скажу, вплив там не такий же високий. Найбільше, що впливає на росіян, якщо чесно, це не стільки пропаганда, скільки гроші. Дуже бідне населення отримує великі гроші, щоб бути героями. Війна, яку ми майже не помітили, це війна між Азербайджаном і Арменією за Карабах. Там теж ці дуже близькі, братні, генетично братні народи розділяє релігія. Ті вірять в Аллаха, а ці вірять в християнського Бога. І конфлікт, який ми зараз, навіть не конфлікт, війну, яку бачимо в Ізраїлі, почали її фанатики ісламу, які вважають, що євреїв, які не вірять в іслам, не є їх, скажімо, правовірними, треба вбивати, причому вбивати жорстоко, насилувати, грабити. Причому і там теж народи, якщо чесно, і араби, і євреї – це семітські народи, генетично близькі навіть в релігіях, і в ісламі, і в іудаїзмі. Вони пішли від одної людини. Це два сина одної людини, якщо там бачите. І сам іслам виник як продовження іудаїзму. Оце дивні такі речі. Але в основі лежить проста людина, яка сама повинна розібратися і сама повинна щось вірити, щоб над нею не стояла ніяка церква, яка може розпоряджатися його життя на 100%. Трагічна наша історія, наша рідна історія, коли російська бомба чи ракета прилітає в церкву Московського патріархату, по суті справи вбиваючи тих людей, які молилися російському патріарху Кирилу Гундяєву. А окрема така тема – це храм війни в Москві. Ну, його офіційно називають храм вооружених сил Російської Федерації, але навіть на Росії багато хто його називає храмом війни. Така похмура споруда із такою дуже особливою стилістикою. На твою думку, яке значення така стилістика? Навіть оцей храм війни має в системі російської ідеології. Ну, дивись, я тобі розповідав цю історію. На початку війни я якось дуже чітко зрозумів, не будучи професійним політологом, але так чи інакше знаходячись в політехнічних науках, що те, що збудував Путін і його оточення в Росії, це фашистський режим. Це от такий фашистський режим. Фашизм описують багато філософів і науковців, і політологів. Є багато ознак фашизму. Я можу дуже швидко. Їх там дуже багато, основні. Нація повинна обрати собі владу, яку називають вождь, фюрер, лідер народу, таке інше, незмінно. Зміняти її не можна. Ці люди вмирають. Далі... Вибач, будь ласка, вмирають на посаді. Так, на посаді нація плаче, обирає, потім не обирає, приходить хтось інший. І це такий культ фашизму. Героїзація минулого, не майбутнє. Вони не кажуть про майбутнє. Всі кращі часи там десь в тевтонських орденах, славної Росії, яка була гегемоном світу, смерть. А не життя. Ти повинен вмерти. Вмерти за ідею, вмерти за батьківщину, вмерти за фатерлянд, вмерти за вождя і так, таке інакше. Героїзація.
сміються, інакомислення не вітається. З ними борються, вижигають, ти повинен бути правильним. Це все фашизм називається, він буває різний. От є. Так от, те, що я бачу зараз в Росії, це така копія германського фашизму. Я ще сказав, вони творили свій культ, особистий культ якийсь. Багато хто помічає, що в їх пропаганді інколи от дивляться на їх там співака, шаман. Співак-шаман, да? Ну, це майже копія агіток Гітлер-Люгенда по своїй от стилістиці. І цей храм – це такий варіант особливого культу. Тому що якщо б його на цей храм дивився звичайний православний священник, він би з розуму з'їхав. Бо це храм якийсь такий дьявольський, знаєш. Храм смерті, так? Да, храм смерті, але їм підходить. Вони вважають, що це еліта. От для еліти фашистської потрібен окремий культ, як це було в Германії у Гітлера. І ти знаєш, да, ти мені казав, що фуражка Гітлера в цьому культі зберігається. Насамперед, вони дуже люблять. От знаєш, яка цікава річ. Ми дивилися художні фільми і хроніку Другої світової війни, де наші війська, знаєш, от по кольору вони були зелено-червоними. Червоні прапори, а німці для нас завжди були чорні. Тому що чорно-біло. Але якщо б подивитися правді в очі, от кольорові дивитися фільми, то німці були теж червоні. У них червоні прапори. І культ німців і Сталіна большевизму, а тепер Росії, вони дуже схожі. Бо так чи інакше... і там фашизм. Вони духовні родичі. І там культ, релігійність, віра людей використовується заради смерті. Посилати їх на смерть, вбивати інших і гинути самим. І Московський патріархат – це така організація, яка саме тим і займається. До речі, щодо фуражки Гітлера, та я вже колись в ефірі говорив, що я спочатку не повірив, тому що це якийсь сюрреалізм, так? А Путін говорить про боротьбу з нацизмом і все таке інше. І ці символи нацизму зберігаються в цьому головному московському російському храмі війни. А росіяни підтверджують це. Та, справді, це підтверджують, що зберігаються ось такі, ну, скажімо так, раритети. Артефакти, та, які належали лідеру німецького нацизму періоду Другої світової війни. А навіщо їм це потрібно? Це ж, ну, вони ж дезавойовують свою спорідненість та духовний зв'язок з нацистами 20-го століття. Ну, ти знаєш, це такий давній культ забрати щось у ворога, якого ти переміг, забрати його силу. З'їдали серце ворога колись, відрубали йому голову, засушували і тримали у себе. Тут таким аналогом є фуражка Гітлера. Це культ, вони поважали його, він сильний ворог, діди його перемогли, а зараз його сила, оця містична сила, вони всі містики. Я поясню, знаєш, може це буде дивно, але не помічав ти, що в розгул бандитизму 90-х потім майже кожний, хто залишився в живих із бандитів і став, ну, доволі багатою людиною за 90-ті роки, будував церкву. От питання, чому? Замолювали гріхи. Ну, в народі вважають... Ми думали так. Що замолювали гріхи. Не будучи людьми досвідченими, інтелектуальними, вони думали, а може священники праві? І я буду горіти в аду, треба щось зробити, щоб я потім в іншому там житті, скажімо, ну, не попав от цей чан горіти. Що треба? Збудувати церкву, пожертвувати, помолитися, покаятися. Вони всі це люблять. Тому більшість оцих, скажімо так, злочинців світових, вони бояться того, що може їм колись прилетіти в тому світі. Тому вони хочуть свій культ, вони хочуть розмовляти з богами, вони хочуть щось такого, знаєш, містичного. Вони всі містики. Сергію, я от коли ти говорив, я згадав такий поширений мем в інтернеті. Суть його наступна. Значить, Путін з псевдопатріархом Кирилом Гундяєвим дивляться уважно на хмари, на небо, і Гундяєв Путіну каже: «Слушай, а що будемо робити, якщо він все-таки существує?»
Да, так і є. Скажи, що відомо про схильність російських еліт чи російської еліти до окультних ритуалів? Ти почав про це вже говорити. Там є такий спікер на прізвище Соловей, я не пам'ятаю, як його звати, він розповідає про обряди такої російської верхівки. Та? І там така суміш окультизму і якихось шаманських практик. А тварин ріжуть якихось, кров використовують в обрядах. Це може бути правдою, чи це вже просто реальний зашквар? Я тобі скажу, можливо, не дуже приємну річ, але моїми клієнтами є політики. І спілкуючись навіть з українськими політиками, які були народжені в 90-ті роки, я це бачив. Може, не саме так, але їх містичність, сподівання, що може якась бабця скаже результати виборів, чи поколдує, щоб це було, у багатьох з них є. І чим більший диктатор, чим більший злочинець, тим він більше схильний саме до цього. Вони шукають якісь чарівні кнопки, вони шукають якесь зілля, щось, що їм допоможе в їх намірах, розуміючи десь на підсвідомості, що те, що вони творять, це зло. І, скажімо так, величезна кількість людей мріють і моляться за те, щоб вони загинули, померли і що щастя. Тому вони до цього звертаються. Я тобі по-іншому скажу. От у нас одна з бід, з якою ми з тобою інколи спілкуємося, корупція. Да? Вибач. Але колись всіх дуже вразило, що в особистій церкві Петра Олексійовича Порошенка є фреска, де вся сім'я, як святі намальована. А сьогодні в Україні теж є маленький скандал, коли, обшукуючи там приміщення Микитася, відомого корупціонера, знайшли велику кількість його поплічників, корупціонерів, які намальовані як святі. Оце саме та ж природа містицизму. Коли ти корупціонер, коли ти здоровий глузд не завжди з тобою, а інколи ти робиш щось, що не є здоровим глуздом, ти звертаєшся до релігійності, псевдорелігійності, до містицизму, до шаманів, до чого завгодно. От я навіть тобі сказав, що їх зараз молодіжний співак оцей, який випустив кліп, який не можна відрізнити, цей кліп такий, начебто він зроблений в Германії 35-го року, коли прийшли до влади нацисти. Це ж, як його, шаман. Шаман, вони полюбляють усе це. Наука не для них. Знаєш чому? Тому що в науці треба здоровий глузд. Коли здоровий глузд, ти не вбиваєш людей, ти не нападаєш на сусідів, ти живеш нормальним мирним життям, ти розвиваєшся, ти робиш. А коли це не так, тоді містика, тоді хтось Бог, тоді оце все ж колись було воїни, які вбивали ворогів, їли їх серце і все інше. Це все минуле. Це Сергію, все від минулого. Сергію, по-перше, я тебе впізнаю, ти не міг не розповісти історію про Петра Порошенка, так? Вибач. Ні, я просто згадав, що цей російський псевдопатріарх Кирил Гундяєв також розмістив себе на іконах поруч із канонічними персонажами, так? А дуже коротко зараз скажи, бо виходимо з ефіру. От в усій цій структурі російського православ'я все ж таки, яке місце цього Кирила Гундяєва і які шанси притягнути його до відповідальності, на твою думку? Шанси не знаю, почну з кінця, але дуже хотілося б. І реально є за що йому відповідати. Саме так він один із тих, дивись, от ми ж вважаємо, що треба, обов'язково треба притягнути до відповідальності всіх пропагандистів. Соловйова, Кисельова, Скабєєв, от всіх цих, да? Гундяєв – це VIP-пропагандист, тому що такі можливості пропаганди, як в церкві, саме про те, що ми з тобою розповідали, чому? Тому що така природа людська. І цим користаються саме релігійні діячі. Звичайно, треба притягнути, а місце дуже серйозно. Він значно більш впливовий, мені здається, ніж Соловйов та інші. Дякую. Тому телевізор можна не вірити, а коли ти в церкві і є посередник з Богом, це вплив значно більший. Дякую. І я собі уявив приміщення
А і за ґратами Міжнародного кримінального суду в Гаазі Кирила Гундяєва. Єдине, що я думаю, що після цього доведеться переосвячувати всі ці приміщення в Гаазі. Сергій Гайдай з нами на зв'язку, був політтехнолог. Сергію, дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.